Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я вам на прикладі оцього графіка покажу і поясню, чому краще розташовувати для собственного споживання електроенергії, розташовувати своє поле, ділити навпіл і половину панельків звертати на південний схід, половину на південний захід. От у мене так, і я вважаю, що це оптимальний варіант для собственного використання, не для зеленого тарифу, бо для зеленого тарифу там краще, щоб вони, мабуть, дивилися на зовсім на південь, строго на південь, але все ж таки трошки на південний схід, щоб вони вранці брали, коли панельки холодні. Там таки більше трохи буде, навіть для зеленого тарифу. О, але мене цікавить іменно вранці і ввечері, щоб у мене з моєї сонячної електростанції була достатня потужність для приготування їжі, електрочайника, бойлера, там ще якісь потреби. Бо я використовую енергію без електроакумуляторів. У мене ось вона зараз є, от коли вона є, вона і є. Коли її нема, то її нема. Ну, своєї нема, я можу, звісно, з мережі брати, але ж це вже інша справа. О, тому мені оцей діапазон треба зранку до вечора якомога розтягти, щоб у мене вже дуже вранці починалася така більш-менш нормальна, я вважаю, потужність. Це для мене близько 1000 Вт. 1 кВт – це сама така для мене потужність. Нормальна, це вже можна їсти, готовити, чайник працює, там бойлер гріє, ну, то взагалі можна багато чого кіловатом уже працювати. Оці вершки в день мене взагалі не цікавлять, які вони там вже там 3, 4, 5, 6 кВт, вони мені вже просто не потрібні. Ну, хіба що як для опалення, то да, коли ще там березень, квітень, а зараз або влітку воно мене цікавлять оці краї, як можна їх роздвинути далі, як можна раніше і пізніше на вечір. Тому я так звернув свою сонячну електростанцію. І так, почнемо роздивлятися. Оце в мене графік іде такою сиреневою лінією, точки, бачите, по часах. Оце часи 7, 8, 9, 10, із 7 аж до 19 години, а це потужність в кіловатах. 0, 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5, 3 кіловата. І от я на протязі дня вибрав сонячний день, такий безхмарний, на протязі дня я робив кожен час записи, заміри по ватметрах, і от створився такий графік. Оце лінія, це оте масив панелів той, що на криші дивиться на схід, південний схід, а оцією синенькою лінією, хрестиками, позначки, то це той, що за хатою на трекері на південний захід. І ви вже бачите, що о 7 годині у мене з того поля, що дивиться на південний схід, уже є майже кіловат, ну точніше там 900 Вт, у мене тут навіть записано все буде. О, 900 Вт у мене вже тут є, а з цього поля я маю тільки 200 Вт. Ну, в сумі 1100 Вт вже мені вистачає о 7 годині ранку, щоб вже варити, їсти, включати електроплитку, все там. Ну, це вже достатня потужність. Я вважаю, що можна було б навіть о 6.30 уже мати таку потужність, але тоді треба було б оце поле, що на криші, поставити панелі трохи так вертикальніше, більш наче в зимовий кут. І аби ще трошки так повернути на схід. Ну, це тільки в цей період, може в ранню весну і не стоїть. Хоча, мабуть, повертати нікуди не треба, а просто цей кут поставити в більш зимовий кут, такий крутіший, щоб сонце тільки сходить. І вже б у мене, я думаю, навіть о 6.30 вже б оцей кіловат би був. Ну, я так думаю, я не буду впевнено казати, це треба перевіряти. І так далі, ми зразу бачимо, що 7-й вже в мене майже кіловат, 8-й вже майже 2 кіловата. Тут потихеньку росте, бачите, о 8-й тільки 400 Вт. О, потім о 9-й годині тут вже майже 2,5, точніше 2,4 кіловата. Тут у нас 1350 Вт. Ну і тут уже далі пішло, бачите, тут уже 10, 11, 12, тут уже такої, ну, дефіциту електроенергії, потужності нема. Тут у мене загалом виходить, якщо навіть по 2,5 кВт з поля я знімаю, 5 кВт я маю ось десь от
в цьому проміжку часу, ну це отак от енергії, мені вона стільки і не потрібна навіть. О, і бачите, як оці два поля трохи зсунуті, да, оце поле сюди, це що східне, оце сиренєю, а це трохи туди на вечір, вони зсунуті. О, ну оце дивимося тепер далі, під самий вечір, о 16-й годині в мене ще дуже багато з південно-західного поля, але вже не так багато, 1,5 кВт, ну це ще нормально. О 17-й годині десь 2200, а тут менше кВт, ну все одно це ще нормально. О 18-й годині вже отут 1,5 кВт йде, о 18-й, да. А тут вже, ну оце поле, що на криші, вже бачите, 200, скільки тут, 200 ватт, 230 всього ватт. Так, да. Чи 250, да. Ну десь так, 250 десь ватт. Ага. Вже тут майже нічого, а оце поле південне. О 18.30 у мене ще з південно-західного поля, 18.30, 850 ватт, і з того, що на криші, 200 ватт я маю, це ще о 18.30. О, ну, 18.30 виходить, я ще в сумі в мене кіловат 80, ну, кіловат, хай де навіть кіловат, трохи більше кіловата, в сумі ще в мене о 18.30 я можу ще варити їсти. О 19.00 вже в мене малувато потужності, це оте поле, що південно-західне, це вже бачите, оцей плюсик. Він уже стоїть, тут у мене 400 ватт, а оце, що на криші, взагалі 150 ватт. Ну, 550 ватт о 19.00, я вам скажу, це теж непогано, ще можна там щось доварити, бо постійний ток, він там, ця щільність току, це ми вже розбирали більше, те не якби більше гріють на цій напрузі. О, так мені пояснювали, це щільність току. Так що ще електроплитка, якщо її не вимикати, у мене вона без регулятора, вона так робить, не вимикається, то ще 550 Вт, ще можна щось там доварити, я вам скажу, свободно. О, от такий у мене виходить два графіка. Бачите, в мене немає такого, як зазвичай, там, якщо всі панелі дивляться в один напрямок, це на південь, там така йде знизу, вранці мало, потім таке наростання різке, це десь до 10-ї, близько 10-ї години, і така горка, і потім уже після 3-х воно вже різко стало падати, і вже, тобто там, якщо на південь звернуть їх, то потужність така більш-менш нормальна буде десь з 9-ї, з 10-ї і до 4-ї, до 5-ї години, всього-навсього, всього-навсього. І, а там вже... А так, я бачите, розділив ці поля, поле на дві частини, і в мене наскільки, о, тобто, з цього поля, що на криші, я маю кіловат уже о 7-й годині, а з цього я ще практично нічого не маю. Зате з того, що південно-західне, я маю кіловат ще о 18.30, о 18 майже кіловат, там 850 Вт. О, я ще маю 18.30, але вже 18.30 цього поля я маю вже 200 всього-навсього Вт. От так от воно виходить. Ще, що можна ще з цього графіку цікаво, один момент я хотів загострити, показати вам. От ви вже замітили, мабуть, що оцей графік, поля ж у мене однакові. Абсолютно поля два однакові, що на криші, що там всі панелі однакові, один і той самий виробник по потужності, по напрузі, по кількості панелей, все абсолютно однакове. Але ж подивіться, графік оцей набагато чогось нижче, ніж оцей. Чим це пояснюється? Це пояснюється тим, я це вважаю так, що на криші панелі дужче перегріваються, і тому оця гірка, вона тут не доходить до цих піків, як тут. Бачите, тут вище, тут нижче. А це вам перегрів панелів. Тому перед тим, як ставити панелі на кришу, на шифер чи жилізник, там, я думаю, що люба криша, вона так нагрівається сильно, подумайте,
3 рази, а може і 5, і 10 раз, чи варто їх туди ставити. Бо така буде проблема не тільки перегріву, а важко їх чистити взимку, важкий доступ до них, якийсь ремонт, там, ще щось. Ну, на криші це, я вам скажу, не варіант, не з найкращих. Це вже якщо їх нема де ставити, є криша. І вона там дуже хорошо направлена, участок там 2-3 сотки, там, чи 5, де ти їх там поставиш. Ну тоді вже да, так сказати, по необхідності. Але якщо є де ставити, то краще вже їх ставте на землі. Ви бачите, наскільки. Оці провали, ось в день, отут такий провальчик, отут, це не тучі. Це в мене так працює контролер. О, це він там напруга ще не доросла до межі, при якій включилася б слідуюча ступень. І тому вона отак, от, бачите, просіла. Тут вона вже включилася, таки та напруга наросла. Чи може тучка зайшла, чи що, трохи напруга підросла, не знаю. І воно включилася ще одна ступенька, і тут уже, бачите, більше. От, до речі, про оцю точку максимальної потужності, там мені теж писали. Ну, у мене на панелях точка максимальної потужності 32 вольти. Це написано 32 вольти при температурі 25 градусів панелі. Я взагалі так поняв, що ті всі показники на панелі, на бірки ззаді оті приклеєні, да, на сонячній панелі, вони всі зняті, це потужність, точка максимальної мощності, ще там якісь показники, КПД може. Це вони всі зняті при отакій от температурі панелі. 25 градусів. Це дуже важливий параметр такий, цієї панелі сонячної. Це її температура, яка впливає також і на точку максимальної потужності. І ця точка, вона постійно різна. Постійно різна. Взимку ця точка дійсно 32 вольти, якщо помножить на мої кількість панелів, то там виходить 224 чи 225 вольт, я вже точно не пам'ятаю. Але зараз, от зараз, от коли вони перегріваються, то ця точка знизилась набагато нижче. І мій контролер, він розрахований тільки на якусь, ну як, його можна перелаштувати на другу напругу, всі ступеньки перепрограмірую, там в принципі і недовго, але я цим не займаюсь, воно мені не потрібне на літо. У мене і так цієї потужності вистачає. Зараз у мене, я от наблюдаю по своїх ваттметрах, і як включається потужність на сонячних панелях, там ці всі нагрузки, то у мене зараз максимальна точка потужності десь 180 вольт. 180 вольт. Не 225, як взяти ті 32, що написані на панелі, да, і приплюсувати 7 на 32, а 180 вольт. Так що це МППТ, воно якраз і відслідковує, воно не тримає якусь максимальну точку потужності по напрузі, а воно постійно шукає оцю максимальну точку. Воно слідкує не за напругою, я так розумію, а за потужністю. Тобто, якщо ця потужність буде нижча при там напрузі якісь там не 32 вольти, а 30 чи навіть 28, то він буде знімати цю потужність максимальну при... Для МППТ, я так зрозумів, важливо потужність, а не напруга. Він не тримає цю напругу. Він за нею не слідкує. Він слідкує за максимальною потужністю, щоб постійно в нього на виході з інвертора, з панелів, з сонячної електростанції мати максимальну потужність. Напруга йому ні до чого. Він все одно зробить з тої напруги, яка б вона не була, тих самих 220 на виході буде. А от потужність, так. Да. От, ну такий от графік ви бачите, що ну, давно я хотів побудувати, намалювати, прослідкувати. От, пишіть, що ви про це думаєте. От, може якісь у когось питання є, може щось не сказав, то задавайте питання, я всім відповідаю. Підписуйтесь на канал. Все, до побачення, до слідуючих відео.